В загальноміському бібліотечно-інформаційному центрі на цьому тижні в рамках програми «Славутич – це ми» пройшла цікава зустріч молоді Славутича, працівників культури, представників влади, заслуженим вчителем України, кандидатом фізико-математичних наук, славутичанином Миколою Петровичем Піхтарем, в якого вже понад 3 тисяч учнів працюють в різних куточках світу. Ну, я хочу сказати, що мені повезло. Повезло, в першу чергу, що я якось опинився в місті Славутич. Якраз у місті Славутич величезний відсоток талановитих геніальних дітей. Вони навіть про це і не помічають. Так, да, я мушу признати, що багатьом з них я переламав життя. Вони мріяли іноді стати зовсім з іншого фаху професіоналами. Але я настоював. Ну і ще досі не було скарг на це, що я їм нав'язав свою думку. Але я користувався, знаєте, таким принципом, моя бабуся колись мене навчила. Якщо ти хочеш, щоб дитина або людина зробила так, як ти кажеш, зроби це так, клади в голову цій людині, щоб вона повірила, що вона сама дійшла до цієї думки. На зустрічі відбулася змістована розмова про подальший розвиток вищої освіти у Славутичі. І крім того, аналіз того, чому не вдалося продовжити цей проєкт у минулі роки. І хіба можна назвати помилку, що в Славутичі, маленькому містечку, з'явились 2 вищих заклади. Один українського світового значення КПІ. 146 підписів я отримав в Кабміні, щоб потім було постанова Кабміна, щоб була в нас філія. Другий заклад – це Чернігівський інститут фінансів і економіки. А третій вже був ось-ось. Це філія КПІ, технологічний університет міста Чернігів. Тому помилки не було. А яка проблема була? Ну, перше, дітей ви казали, що багато було. Не було багато дітей, тому що була розчарованість, був великий запит у вас і там навчатись, а в нас було це вузенько, причому складно, комп'ютерні технології, це ж не просто, це ж не з вулиці. І тому проблема в цьому. І друга проблема. Батьки не хотіли, щоб їхні діти отримували, вони судили по своєму життю, щоб це був диплом Славутицького якоїсь філії чи навчального центру. Їм треба було Харків, Київ, Львів, і вони туди своїх дітей вас зламали їм долі. Я казав Микола Петрович в переносному змісті, а я вам скажу в прямому, ламали долі і посилали їх туди, щоб вони отримали ці дипломи. А я казав, тут у вас доля, ось справді, тут можна отримати все. І зараз є знову унікальний шанс другий для дітей, а помилки нема. Розмову про вищу освіту продовжив і міський голова. Мені здається, що Славутич дуже комфортний для вищої освіти. В принципі, для освіти. Як для мене, це такий кампус під відкритим небом вже готовий. Бо все є. Є класна інфраструктура, є комфортні умови життя, ми серед лісу, класну екологію з якісною водичкою. Залишилось тільки це все наповнити контентом. І от за цей контент ми б'ємося все своє життя. Ну, мабуть, з 2000 року. З моменту дострокового зняття з експлуатації Чорнобильської АЕС. Тому що місто Славутич планувалося як місто-супутник атомної електростанції. Ми змінили своє життя через відверто політичне рішення, зупинки генерації, і далі Славутич мав себе перевинайти і рухатись далі. Вища освіта – це один з ключових напрямків, який, мені здається, для нас є дуже вдалим. Так, нам дуже важко за рахунок внутрішнього ресурсу, вибачте, що я так називаю абітурієнтів, для внутрішнього ресурсу абітурієнтів забезпечити бакалаврат вищу освіту традиційну, стаціонарну. Ну, бо немає стільки людей. Бо немає і тут я все-таки десь на стороні тих, хто каже, що діти хочуть вирвати своє місце. По своєму старшому бачу, ну, в нього було це бажання. Так, освіта середня в Славутичі дуже крута. Ви всі дуже круті, ну чесно.
Я це можу сказати як батько, який спостерігав цю трансформацію старшого сина в Шевченка, на Куль, на факультеті кібернетики, конкуренція з ліцеєм «Лідер». Це просто. От конкуренція Славутич і ліцей «Лідер» київський. Да? Ну, це ж просто різні масштаби. Трьохмільйонний Київ і 25-тисячний Славутич. І ми конкуруємо нашими дітьми, а хто ж краще? Тому потенціал справді дуже крутий, ви дуже класні, але я розумію, що і вам треба розправити крила, і ви хочете, скоріш за все, ці мегаполіси, великі вузи. Те, чого сьогодні в Славутичі ще немає. Ключове слово – ще немає, бо я все одно в цей вірю. Бо я вірю, що з'явиться крутий проект Оксфорд, Гарвард, який буде називатися Славутич. Сьогодні 22-й рік і лютий місяць суттєво змінив цей прогноз в гіршу сторону щодо демографії і набору студентів. Чому? Тому що частина наших дітей виїхала на кордон і, на жаль, частина з них залишиться там назавжди. Сьогодні ми в освіті конкуруємо не між Славутичем і Києвом. Ми конкуруємо між Україною і Польщею, Україною і Францією, Україною, Німеччиною, Сполученими Штатами, Великобританією і так далі. Нещодавно в міжнародному форумі Rebuild Ukraine у Варшаві серед четвірки амбітних славутських проєктів було представлено і той, в якому йшлось про розвиток вищої освіти у Славутичі. Де і президент НАЕК «Енергоатом» висловив зацікавленість у поповненні славутичської молоддю майбутніх робочих місць в НАЕК. Під час спілкування присутні дізнались про провадження у Славутичі нового проєкту вищої освіти, концептуальний план створення науково-технічного кластеру з проблем зняття з експлуатації АЕС та поводження з радіоактивними матеріалами. Співавтором цього проєкту є Микола Пихтарь. Цікавий співрозмовник, зустріч з ним продовжувалась більше 2 годин. А про те, якою повинна бути вища освіта у Славутичі, дивіться актуальне інтерв'ю з Миколою Пихтарем в окремому сюжеті.